Розбій заради старого Нокіа та комп'ютера. 17-річна дівчина проникла до помешкання 79-річної жінки, побила господарку та погрожувала їй ножицями та лопатою, аби та не чинила супротив. Я відкрила двері, зайшла в хату. Вона спала спочатку. Вона проснулася, почала орати, вийде, то все. Я її кинула на кровати. Потім вона вроді би замовчала, все сиділа. Я знімала комп'ютер, хотіла виходити, вона опять почала орати. Я почала її побити лопатою, говорю, я тебе зараз ударю лопатою, якщо ти не замовчиш. Потім вона почала орати і взяла ножниці, опять вона почала пугати. Потім вона почала ко мені кидатися, я почала бити по лицу ладошками. Толкнула, і вона ударилася в кровать, я, що я таке не замітила. Дівчина встигла забрати старий мобільний телефон та комп'ютер. Тікаючи з місця злочину, вона закрила постраждалу у квартирі. Про інцидент повідомив син літньої жінки, який у той час був на роботі. За годину, маючи детальний опис неповнолітньої розбійниці, правоохоронці її розшукали. Підозрюваною виявилася жителька Суворовського району з багатодітної родини. Раніше дівчина вже неодноразово потрапляла у поле зору поліції через систематичні крадіжки. У правопорушниці вилучили вкрадений мобільний телефон та ключі від оселі постраждалої, а от комп'ютер розбійниця встигла здати в ломбард. Підозрюваного затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. За даним фактом розпочато досудове розслідування згідно з частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Слідство триває.